Житомирські патрульні впродовж 3 тижнів попереджають та штрафують водіїв, які не дотримуються правил дорожнього руху на центральних вулицях міста. Найбільш поширеним порушенням, за словами копів, є зупинка та стоянка в місцях, де це прямо заборонено дорожніми знаками. Вже майже 3-ю неділю інспектори патрульної поліції відпрацьовують порушення правил дорожнього руху в центрі міста, саме порушення правил дорожнього руху в розрізі дорожніх знаків. Це зупинка, стоянка. Найпоширенішим, на жаль, є це правопорушення, оскільки водії залишають транспортні засоби вздовж проїзної частини, чим створюють складення для руху громадського транспорту та інших водіїв. Звичайно, це є порушення правил дорожнього руху. Як наслідок, інспектори патрульної поліції, відпрацьовуючи їх, штрафують таких водіїв. Відповідно до частини 1 статті 122 Кодексу України про адміністративні правопорушення, за дане правопорушення передбачено штраф у розмірі 255 гривень. Якщо ж виникає підстава для евакуації транспортного засобу, інспектори патрульної поліції евакуюють такі транспортні засоби. Дане відпрацювання продовжується, і ми не плануємо зупинятися на досягнутому. Ми плануємо все ж таки наводити порядок в центрі міста і надалі. І, звичайно, це робиться для того, щоб покращити пропускну спроможність як вулиць, так і зменшити затори в вечірній час, а також в години пік зранку. Тому хочеться вкотре закликати водіїв не порушити правила дорожнього руху, залишати автомобілі, паркувати їх в дозволених для цього місцях. Як наслідок, не буде ніяких проблем та зайвих штрафів. Якщо ж водій знехтував цим, на жаль, ми вимушені такого водія оштрафувати. Не стоїть питання в кількості штрафів, тобто стоїть питання в тому, щоб наводити лад в центрі міста. Оскільки дорожні знаки встановлені, їх потрібно, вимог їх потрібно дотримуватися. Не пропускай важливі новини. Підписуйся на Житомир Інфо у Телеграм. Оперативне інформування про головні події та дайджест цікавих новин щовечора. Спишемось! Житомир.Інфо. Дізнавайся новини першим.